Значить, дивіться, про що ми сьогодні будемо говорити? Я був в листопаді на Google Developers Group конференції, на воркшопі, там інтервал більше 3 годин по Google Design Sprint. От, що це така за штука, та? Якби я вам зараз чуть розкажу, чому він називається GV Design Sprint і далі. Є така штука, як Google Ventures, це спеціальний підрозділ Google, фактично це якби окрема компанія, яка налічує порядка 50-60 людей, і це фактично інвестори не лише з точки зору фінансів, але з точки зору ідеї тому подібне, які допомагають стартапам і компаніям, які вже мають свої продукти, ефективніше впроваджувати ці продукти власне впроваджувати та й тестувати, проводити швидкий АБ-тестинг і не тратити на це багато часу. От вони придумали такий концепт, як Design Sprint. Ідея його в чому? Тобто зазвичай, як відбувається формування і випуск чи нового функціоналу в продукті, та, чи абсолютно нового продукту, це ви щось будуєте, тобто у вас якась ідея, та потім ви робите білд, тобто фактично ви там її імплементуєте, прототип, POC, неважливо. Далі ви запускаєте це для людей, збираєте відповідно фідбеки, аналітику і тому подібне, аналізуєте це все, вчитеся на основі ваших помилок і робите наступні ітерації. Фактично це якби виходить таке по колу, та, ну, якби там білд, ну, фактично ідея, білд, ну, запуск, та тут measure і так по колу. І вони, ну, якби цей етап насправді досить довгий, особливо там, якщо стосується чи стартапу, чи ідеї, чи гіпотези, в якій ви не впевнені. І бо там хочеться доробити прототип, а що має бути в MVP, а бла-бла-бла. Тобто це фактично затягується на декілька місяців. Вони це вирішили зробити в один тиждень, фактично, щоб якби скоротити оцей сайкл, та ну там так досить порядочно. От, і вони придумали цей Google Design Sprint. Що це така за штука? Зараз ми з вами більше розберемось. На жаль, в нас немає фактично і можливості і часу, щоб це практично все провести, та з вправами, з так було на воркшопі і тому подібне. Але ви можете, вам якби може бути корисно мати насправді собі на озброєння такий інструмент, оскільки бути софтвер-інженер це звичайно прикольно, та але дуже класно, якщо ви слідуєте такому концепту, мені дуже подобається, називається продакт-інженер. Тобто, коли ви думаєте за рамки чистого функціоналу, фіч і тому подібне, коли ви думаєте за бізнес, за гроші, за маркетингову складову, та за кінцевих користувачів і т.д. і т.п. От, перше, що все починається, це з команди, тобто, власне, хто входить в цю команду в дизайн спринті, тут входить дуже багато людей, і то, що називається дизайн спринт, це не обов'язково означає, що тут все UI і UX. Та? Фактично, в будь-якому випадку має бути 1-2 інженери, причому якби, там максимально високого рівня, який дозволяється в рамках проекту. Це може бути і middle, це може бути і junior, так, якщо такий проект, тобто, тут таке питання. Тут просто момент, що треба буде вирішувати, що функціонально можливо чи неможливо зробити. От, потрібні власне дизайнери, які це все зможуть швиденько помалювати на етапі прототипування. Якщо у вас інженер або QA вміють красиво малювати, це теж нормально. Є багато прототип тулзів, які ми з вами оглянемо. Має бути десайдер. Зазвичай це може бути product owner в нашому концепті. Це може бути навіть Scrum Master, та якщо це є якийсь executive, це відповідно може бути там COO, CIO, CEO і т.д. і т.п. Тобто людина, яка буде казати, коротше, з тапетом, робимо ото, а не робимо інше. От, мають бути люди, які дивляться з точки зору користувачів, то, власне, якісь сейлзи, маркетинг та customer support, і людина, яка шарить в тому Google Design Sprint, та і буде робити все по процесах. От. Що все починається? Починається з того, що в нас є якась проблема, або якась ідея, та, або якась гіпотеза, яку ми хочемо перевірити. Фактично в спринті це називається челенджем. От, челендж має бути відповідно, не просто там ми робимо аплікуху для якогось e-commerce, та і тут виникає раптом ідея, а давайте ми сюди там забабахаємо якийсь IoT там, та якби воно може в один момент лягати, в інший момент не лягати власне в голи команди, в голи бізнесу. Тому якби це має бути щось релевантне, але щось таке нове, в чому ви не впевнені, але хотіли би перевірити дуже швидко, чи юзерам це зайде, чи не зайде. Це особливо useful на проектах, які тільки стартують. До речі, якщо будь-які зникати запитання по ходу діла, ви їх одразу задавайте. Я буду на них відповідати та по можливості, якщо не зрозуміло якісь етапи. От, а далі оці власне челенджі вони мають бути
надихаючими в тому плані, що це не просто має бути щось таке, та що от собі прийшов CEO, прийшов продакт-онер, каже: чуйте, в мене тоді є така ідея. От і вона, якби, ну, вона не вдохновляє команду, вона не надихає власне, ну, весь продукт, всіх інших він собі просто так придумав, та вона не лягає ніяк в голи. От вона не фокусується на вашу аудиторію і сегменти кінцевих користувачів. Замутитись, будь ласка. Чути звуки. От, наступним етапом, після того, коли визначений цей стейтмент, та, власне, він би формується, та, і фактично, от, ну, приклад такого стейтменту, на воркшопі був розглянутий стейтмент про конференцію. Ну, наприклад, там є стейтмент, що от, наприклад, в нашому проєкті, там, ну, на якому я зараз працюю, ми займаємося single sign-on-ом для госпіталів, і в нас є різні варіанти identity провайдінга, в нас є різні моделі, які ми можемо авторизувати користувачів, карточка, палець і тому подібне. Та? І тут, ну, є челендж, нам потрібно знайти якісь нові варіанти з допомогою фідбітів, з допомогою айвочів, там ТДТП, можливо, локейшн зав'язати, або якусь іншу біометрію. Та? Тобто загальний такий стейтмент, що нам потрібно рухатись більше в сторону цього, якби, третього варіанту фактору авторизації. Не то, що користувач щось має, щось знає, а ще, власне, то, чим користувач є. Та? От, це якби біометрія, та, і, ну, ще інші варіанти, бо ми зараз там орієнтуємося тільки на телефон. От. Після того, коли сформувався цей стейтмент, починається перший день. Взагалі спринт складається з 5 днів. І ідея в тому, що на 5-й день ви вже віддаєте цей прототип, цей proof of concept ви віддаєте вже реальним користувачам, яких ви визначаєте в перший день. От, ну, або навіть перед першим днем. Ви конкретно вже наперед домовляєтесь 5 користувачами, які до вас прийдуть в п'ятницю. Це необхідно робити для того, щоб зробити таку бомбу з часу, та ви розумієте, що, ну, люди прийдуть, ви не скажете: ой, знаєте, вибачте, ми тут не встигли доробити. От, бо фактично ви вже є прив'язані до часу, і вам нема куди відступати, і відповідно, ну, якби такий свого роду стресовий момент появляється, та що у вас там буквально 5 днів на те, щоб вирішити якийсь варіант, дати це людям потицяти і подивитися на їхню реакцію. От, власне, коли в нас є вже сформований цей стейтмент, він формується якраз в порядку першого дня, то, знову ж таки, може бути перед першим днем, якщо він вже наперед сформований, і оця спринт-команда, вона збирається, щоб зрозуміти, на чого стосується, власне, та проблема, як її вирішувати, і що нам робити далі. От, і визначається якийсь там, ну, якийсь гол, та, що ми хочемо досягнути, вирішуючи цю проблему, тобто, або вирішуючи цей стейтмент. В даному випадку, та, це, наприклад, там підвищити швидкість авторизації на 25%. Там, бо за нашими підрахунками, користувачі, що коли стартував цей проект, вони використовували до години часу чисто на авторизацію, введення свого імейлу, паролю, та є куча різних варіантів авторизації, але коли ми зможемо ще пришвидшити, базуючись на локейшені, базуючись на тому, що в юзера є і телефон, і пін-код, і він має з собою айвоч, які зареєстровані на нього, та ми зможемо, ну, просто чисто на рівні коду швиденько його авторизувати, базуючись на різних мережах, в плані Bluetooth, Wi-Fi та Location використовувати та ІТП. І таким чином ми пришвидшимо авторизацію, та, який, ну, на яку витрачає користувач свій час, замість того, щоб, власне, займатися пацієнтом. Відповідно від того, long-term goal формується якісь певні запитання, та, які, ну, на які потрібно дати відповідь. Знову ж таки, це understand фаза, вона триває цілий день. То фактично ця вся толпа людей, там скільки раз буде, 5-7-10, от вона збирається та і, ну, задає кучу запитань. Тобто, які там, ну, які девайси юзера може собою мати? Можливо, вони використовують специфічні окуляри, можливо, вони використовують фітнес-трекери, можливо, в них не лише iWatch, але там і Pebble, та, і або якісь інші там смарт-вочі, там самсунгівські і т.д. і т.п. Можливо, вони використовують всякі там айрінги та і тому подібні речі. Тобто, ну, будь-що, що можна ідентифікувати як девайс, і можна використовувати. Відповідно, треба, якби, ну, зрозуміти, які variables можуть мати, власне, наші кінцеві користувачі, тобто physicians, це медсестри там і т.д. і т.п. От, які, ну, яку біометрію можемо використовувати? Так, ми ж використовуємо палець, значить ми, можливо, можемо зробити якийсь face recognition, та? Можливо, можемо зробити температуру тіла, датчики відповідно якісь, та, подобавляти, або, ну, кроки там чи ритм серця там і т.д. і т.п.
От таких запитань може бути багато. Сюди ще можна додати location. Та? Як ми будемо ідентифікувати location? Це буде Bluetooth, Wi-Fi чи ще щось? Чи дозволяється взагалі використання location всередині госпіталя? Ну і так далі. Тобто формуються ці запитання, формуються далі якісь твердження, та, що не всі лікарі можуть мати айвочі по причині того, що там, ну, що це або їм задорого, або їм дозволяється, або ще щось. Та, і ми маємо орієнтуватися не на конкретний тип. От і ну, в деяких госпіталях, в деяких тенантах, цілих ентерпрайзах можуть там, ну, бути різні правила. Тобто в одних використовується це, в других використовується це. І таким чином ми формуємо певні твердження, що, наприклад, там один той самий госпіталь може мати 3-4 своїх відділення, і підне, якщо лікар працює в одному відділенні, його можуть на операцію перевести в інше відділення, і нам потрібно розуміти, що це той самий лікар, але в іншій локації. І так далі, і так далі. Тобто на основі якогось того вашого твердження формуються певні, на основі вашого челенджа формуються певні твердження, які ви маєте слідувати. І знову таки, це якби це формує вся команда. Тобто в кожного, які є запитання, це, ну, групова дискусія. І далі є якісь певні обмеження, та, які у вас є. Тобто, ну, наприклад, там це мається в увазі обмеження не по самому проекту, не по самій ідеї, а обмеження, які можуть бути на реалізації. Тобто, наприклад, ви не можете зробити свій хардварний якийсь токен, та, який, ну, лікарі можуть собі носити в кишені та й на основі нього, власне, авторизуватися. Тобто вам, можливо, буде потрібно вкладати партнерство з кимось. Можливо, у вас є обмеження по часу введення, власне, вже цієї ідеї. Тобто лікарі хочуть або вже і зараз, або навпаки, в госпіталях, наприклад, в тих же Штатах, дуже довгий процес якихось нововведень. От, і тому ви не можете там от придумати супер солюшн, та який от за 2 місяці він вже буде введений по всіх госпіталях, по всіх Штатах. Тобто там це там з цим дуже строго, та тому є якісь певні обмеження. Тобто фактично перший день ми беремо челендж, роздріблюємо його як тільки можна. Максимальна декомпозиція по запитаннях, по твердженнях, по обмеженнях. Можливо, ну, будь якісь ідеї вже типу на основі того, а можливо ми використаємо крім wearables location біометрію. Давайте ми ще використаємо, не знаю, там, родинне дерево та, або ще щось. Ну, тобто, якби це вже, ну, може бути кардинально величезні ідеї, але, ну, якби, ці ідеї запитання вже фактично переводять нас в другу фазу. От, і ну, в другій фазі ми вже про них поговоримо. Та? Перед тим ще, ну, тобто, перед тим, як переходити вас на наступний день, до того, як піти додому і там та, і вже займатися домашніми справами, вам потрібно, ну, якби, прокларифікувати якраз з бізнес-людьми, які мають у вас бути присутні в команді, з, ну, якби, з топовими technical stakeholder'ами, наскільки реально використати ту чи іншу біометрію, наскільки реально ну, ввести wearables, та, ну, якщо ми робимо якісь наші кастомні, будемо паяти і тому подібне. От. І в той же день, якщо ви раніше цього не зробили, ви домовляєтесь з кінцевими користувачами про день тесту. В такий момент, ще такий один момент, якби це прийом, який не завжди використовується, але можна, це в той же перший день зробити такі штуки, як HMY, HMW, тобто, власне, як ми можемо зробити це чи інше. От, чого воно стосується, власне, наприклад, як ми можемо використовувати айвочі та для того, щоб авторизувати користувача. Тобто ми можемо їх ідентифікувати нашим якимось загальним сервером, який має доступ до всіх айбіконів, та і ми можемо якось трекати, що юзер прийшов мимо певного айбікона і розуміти, що він знаходиться на першому чи на 10-му поверсі, або ну, якби, як ми можемо трекати локейшн і т.д. і т.п. От, є на основі цього є якийсь певний стейтмент, та, який ви зробили, тобто, власне, цей assumption, і вам потрібно якось цей assumption вирішити. Для того будується така якби нотатка, та, ну, яка фактично вам говорить, ну, тобто, якби, говорить, як ми можемо вирішити то чи інше твердження, ту чи іншу проблему. І вона якби ставить запитання на твердження, та? Які на основі цих запитань ми потім будемо далі відповідати вже в наступних днях спринта. Приклади там різних, ну, різних how might we, тобто, ну, якими вони мають бути, та? Тобто, як ми можемо просто це використовувати, це дуже широко, та? Наприклад, ну, якщо там, ну, як ми можемо зробити всіх користувачів щасливими, ну, то, якби, варіантів є багато, та? Накормити їх, там, щось принести, т.д. і т.п. Тобто, ну,
тут це є занадто, ну, занадто широкий стейтмент. Якщо він дуже звужений, та як ми можемо там використати такий-то протокол передачі даних? Ну, тобто нам не важливо, в принципі, який буде протокол передачі даних на даному етапі, та або як ми можемо відображати іконку веробла в нашій адмінконсолі, тобто це якби занадто, ну, занадто вузьке таке твердження, та. Але от більше, ну, більш таке якби сконцентроване, та як ми можемо використовувати локейшн для того, щоб показувати відповідні результати по авторизації. Наприклад, у нас є 10 лікарів, які можуть бути в точці А, можуть бути в точці Б і в точці С, і ми відповідно на основі цього робимо decision, який кого з них авторизувати, та. Бо це є більш, ну, більш правильний варіант того, як зробити такі стікери за питаннями, та, і оця команда формує кучу таких стікерів, ці how might we. І далі ці стікери вже, відповідно, ідіейтаються на наступний день. Є на даному етапі якісь запитання? Окей. Що далі? Власне, оці всі штуки в нас збираються, та тут, ну, тут якраз польот фантазії та і все, що ви тільки можете. Ну, просто берете так, ну, ну, це ж не є брейнштормінг, тому що брейнштормінг у нас фактично в другий день. Ми просто ці всі нотатки заносимо і з тим переходимо, ну, переходимо, власне, далі в наступний, або в наступний момент. У нас є конкретні теми по цих high might be. Тобто, наприклад, там, ну, одна тема – це location, друга тема – це variables, та третя тема – це в нас, виходить, біометрія, та, і є конкретно там, як ми можемо використати температуру тіла для того, щоб авторизувати користувача, як ми можемо знімати показники їхнього хартрейту. От, як ми можемо АБВГД. Тобто формуються ці такі конкретні теми на етапі першого дня. І відповідно по тих темах люди там, ну, люди можуть позаписувати кучу цих хамайтві стікерів, і потім вони вже по конкретних темах, які власне Sprint Master визначає, вони розставляють їх по своїх групах, та, для того, щоб ми розуміли, яка тема є важливіша, яка має кращі нотатки, чи ми, ну, покриваємо одну-дві теми, чи ми покриваємо три і тому подібне. Після того, коли ці всі стікери розкладені по своїх темах, люди починають голосування. Кожному якби роздається там, ну, чи це може бути що-небудь, та це може бути просто там, ну, фломастером собі намалювати, та це може бути, ну, кнопочки, та це може бути просто якісь там, ну, наклеєчки і тому подібне. І люди голосують, що їм подобається найбільше, та, якби, ну, або що, або яке питання є найважливіше для того, щоб досягнути нашого стейтмента, та нашого першого челенджа. От, і відповідно до того вибираються якісь конкретні how might we, з яких було проголосовано найбільше, та. От, власне, ну, це може бути з різних тем, тобто це просто, що вам більше подобається. Хочете, от там є прикольна ідея по location, йдемо туди, там є прикольна ідея по variable, зберемо ще цю штуку, та. І т.д. і т.п. Тобто беруться якісь такі ваші, ваші ідеї, назвемо їх так, та, і ваші запитання, на які потрібно дати відповідь для того, щоб, власне, задовільнити кінцевого користувача нашим результатом. Після оцих голосувалок ми вибираємо, власне, ті, які набрали найбільше голосів, і переходимо, власне, на другий, ну, на другий день. Що робиться в цей день? Тут починається, якби, ну, такий от польот фантазій, але він робиться не в груповому брейнштормінгу, а в сингл брейнштормінг. Тобто, фактично, кожен особисто сідає, бере великий аркуш паперу, маючи оці три how might we, малює якийсь дизайн, та як він уявляє, як ми можемо використати це там чи в мобільному додатку, та як ми можемо використати це на адмінконсолі, там як будемо це відображати, як воно буде працювати. Тобто це може бути візуальний дизайн, це може бути user flow, та це може бути якийсь, не, там, data flow або sequence діаграма. Тобто це вже як кому що більше подобається. От фактично ми якби малюємо скетч по тому, як ми будемо з цим працювати, як воно має виглядати чисто на вашу особисту думку. Тобто в команді є 10 людей, кожен малює особисто і якби не обговорює чужу ідею до певного етапу. От. Після того, коли кожен це все намалював, вони показують один одному. Тобто виставляється там аркуш цей А4, там, чи, ну, якщо ви на ватманах малювали, то там та відповідно А3. Ви це все виставляєте на якусь одну загальну дошку, на один загальний стіл. І якби, ну, люди там, кожен презентує свою ідею. Там, я бачу, що ми можемо локейшн відобразити отакою кнопочкою тут, юзер його нажме, і підемо, ми почнемо це трекати, і таким чином ми будемо говорити, що підійди ближче для того, що ми тебе авторизували, там, чи будемо посилати якісь вібросигнали.
От, і ми будемо йому відсилати під push notification, що якби ви можете, ну, там, ви можете підійти туди, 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 і там, не знаю, взяти каву, наприклад, не авторизуючись, та, якщо там, не знаю, в госпіталях авторизація по каві береться. Ну, це таке, та? Бо ви описуєте свою ідею, яку ви намалювали, і якби, ну, перед цима людьми, і підно, кожна людина може зрозуміти, о, там, та, ця ідея була класна, там, шкода, що я такого не намалював, та, це було добре і тому подібне, можете дискусувати, так, би, ну, там, я вважаю, ця ідея так, ну, би, не досить підходить, тому що користувачі рідко користуються такими-то додатками, чи це не підходить, тому що користувачі частіше знаходяться в офісі, ніж виходять на вулицю, ну, і т.д. і т.п. От, фактично, так, би, ну, там, воно виходить такого формату, ви щось там намалювали, ну, знову ж таки, та, це вже готовий варіант, власне, картинки, та, але ви там розписуєте, так, якби, що означає ця кнопочка, це, куди воно веде і т.д. т.п. Це можна написати, це можна розказати словами, знову ж таки, як вам зручніше. Є така техніка, називається скажена вісімка, так, от, майже як по фільму Тарантіно. От. І ви фактично, якби, складаєте аркуш паперу, це виходить втричі, от, і ви на кожному, ну, на кожній частинці цій, ви малюєте якийсь там, якийсь флоу, так, якщо необхідно декілька флоїв. Тобто там користувач нажимає тут, переходить сюди, звідси забирає такі речі, потім отримує таку-то статистику і т.д. і т.п. і т.д. і т.п. І потім ви, відповідно, цей свій скетч пояснюється іншим людям. Якби, ну, тут, ну, тут малювала там людина, та, в якої там дуже сильно з дизайном, і знову ж таки, це не важливо. Звичайно, що ну, юзер-інтерфейс дизайнери, вони набагато гарніше зможуть це передати, але, знову ж таки, основна ідея – це розробити, ну, візуальний прототип того, як воно буде все працювати. От. Оці, власне, штуки вже потім, ну, якби, розкидаються, та можна робити таким форматом, тобто, коли там, ну, втроє ділити, вчетверо ділити, це вже інший прийом, насправді. От зробили ми ці всі ідеї, ми це все промалювали, розказали, т.д. т.п., та, якби, ну, пішли додому спати, то все переварюємо, і проходимо наступний день, коли нам треба вирішувати, ну, якби, чий дизайн ми вибираємо. Чи ми вибираємо дизайн Толіка, чи вибираємо дизайн Маші, там, і т.д. і т.п. От. В той день дуже важливо залучити, власне, десайдера. Десайдер може бути присутній не в всіх днях, тобто, якщо це там зайнята людина, та, ну, якби, продакт-овнер розбиратися 5 днів з вами, це, ну, може бути трохи напряжно, так, якби людина там займається бізнесом, всяке таке. От. Тому ви можете фактично запросити його на перший день, щоб він чітко сформулював стейтмент і зрозумів питання, ну, тобто, чи люди думають в правильному напрямку. На третій день, коли потрібно вирішити, в яку сторону рухатись, і вже на останній день тестування, що він, якби, бачив реакцію людей, та, на те, що ви зробите. От, фактично, якби, що робиться? Знову ж таки, той самий підхід, як було з HiMyTV. Є три дизайни, розписані якісь там ці HiMyTV ноти, по яких там дизайни вирішують на їхню думку. От, і знову ж таки береться голосувалка. Знову ж таки, голосується або за конкретні якісь скріни. Якщо, наприклад, брати випадку цього Crazy 8, та, може голосуватися за конкретний кусочок. Може голосуватися тільки за якийсь елемент. Тобто, наприклад, там, о, дуже прикольна діаграмка, мені подобається ця діаграмка, я б її включив, там, наш фінальний дизайн. Один може запропонувати класний авторизаційний флоу, другий може запропонувати класний, ну, класний там список та селектами, або дуже зручну діаграмку, і тому подібне. Тобто, якби, знову ж таки, всім роздається рівна кількість тікерів, виставляються правила спринтмастером, що всі голосують, там, мають всі по два голоси, та, по одному голосу, по три голоси за одну ідею. І тому подібне. І кожен, якби, знову ж таки, голосує, та? Відповідно до того, визначаються якісь штуки, які подобаються команді, і десайдери, вони мають так звані жирні точки. От, вони потім виставляють, власне, оцей, якби, то, що їм подобається найбільше, та? Вони вже, власне, голосують за цілу ідею. Тобто не за конкретний елемент, там, подобається оця галочка, та? А за цілу якусь ідею, або за цілий скрін, який їм сподобався найбільше. От, якби, ну, якби, тут береться такий момент, що навіть якщо на, ну, вони б поставили, наприклад, от сюди жирну точку, та, але тут немає, ну, жодної важкої точки, ця ідея не була б прийнята. Тобто, щоб не робити таку узурпацію влади, та, що вони там захотіли таке, але що не подобається людям, що вважають недостатньо якісним для того, щоб це впроваджувати, та, або це неможливо технічно реалізувати.
Відповідно, цей голос їхній все одно не був би врахований. Тобто, фактично вони мають вибирати з цього, за що вже проголосувала команда. От. І таким чином зробити свій вибір, чим подобається оцей елемент і, наприклад, оцей елемент найбільше. Так? Далі на основі власне, оцих супервоутів, так? Тут ще, там, наприклад, може додатись від іншого якогось десайдера, тобто є в нас там CEO, та і є в нас хтось з board management, та чи є в нас product owner і є в нас engineering manager. Відповідно, людина віддає свій final vote за якісь ідеї, і з тими ідеями та формується загальний якийсь загальний формат. Тобто береться кусочок з тої ідеї, кусочок з тої ідеї, та малюється якийсь там приблизний flow, по чому люди там голосують. А чи ще по чому люди проголосували, перепрошую. От. Далі наступає четвертий день. Четвертий день він складний тим, що вам потрібно за один день зробити прототип. Якщо це є якась штука, де вам потрібно там зібрати метрики по біометрії, та зібрати ще якісь штуки, дослідити, чи є API в того ж Fitbit, там чи Xiaomi Band, та ну чи можна це використовувати, чи не можна використовувати. Відповідно, ці моменти було б добре визначати ще на етапі understand. Коли там технічні імплементатори розуміли би, що от це і це ми можемо реалізувати, про це ми в курсі, це не знає потрібний інвестігейшн. От вони відповідно можуть потратити більше часу в перший день для того, щоб зрозуміти, наскільки це doable чи не doable, та що потім ви не стикнулися з тими проблемами під час прототипу. І знову ж таки, прототип робиться більше візуальний, воно не має там все зберігати у вас зразу ж на сервері. Має там якби летіти в клауд, там приходить якийсь project-ification і подібне. Слава Богу, прототип тулзів є дуже багато. От, ви можете чисто на папірчику та це все зробити. Можна в кіноті, в PowerPoint зробити відповідно анімаціями і переходами, та що по кліку на щось появляється там одна картинка, по кліку на щось появляється друга картинка. В кіноті, там, якщо докупити всякі платні плагіни, то можна взагалі робити вайрфрейми. Є той же Balsamiq, InVision, Flinto і куча різних тулзів, які UI як дизайнери використовують, можете з ними поспілкуватися, що вони використовують для цього прототипу. Та? Може бути власне фізичний прототип, це коли вже коли ви можете за один день забабахати додаток, та, або забабахати функціонал, який людям треба попробувати. От. Або це може бути формат власне ролплеїнгу, наприклад, показати, дати користувачу, наприклад, там iWatch, та інша людина сидить десь біля дверей. От, і коли цей юзер підходить до дверей, ваш підкуплений працівник нажимає на кнопочку, двері відкриваються, і магія проходить, та і людина заходить в кімнату, нічого не скануючи, ні сітківки ока, ні пальчика і тому подібне. Тобто таким чином сформулювати чисто use case, та для кінцевого юзера, щоб зрозуміти його враження, його фідбек. І тому подібне. От, знову ж таки, та різні варіанти прототипів. Тобто є навіть там такі от скользящі штуки, де ви намалювали, потім просунули вниз, появився другий скрін, просунули вниз, появився третій скрін. Тобто тут не треба давити на якість. Тому дуже важливо, я як технічна людина, я розумію, наскільки хочеться зробити, щоб воно все було просто муа. Та і тому вам потрібно відмовитись від таких якихось речей і робити все більш. Більш, скажімо так, сухо, неякісно, та, але ж би воно там сформувало своє враження. І, власне, останній день – це день тесту, коли юзера приходять, ви їм даєте, відповідно, це все тестувати, як це виглядає. Та? Фактично, якщо це є прототип, зроблений в якомусь інструменті, наприклад, який дозволяє показувати ці переходи, там, наприклад, InVision, Keynote чи тому подібне, ви можете це з допомогою вже їхніх вже плагінів та або інших інструментів завантажити це на телефон, чи це там iOS, чи Android, немає різниці. От, ви завантажуєте, сідаєте біля юзера, даєте йому цей телефончик, самі сідаєте збоку і дивитеся за його реакцією. Крім того, дуже рекомендується мати якусь камеру, яка просто там націлена на. Націлена власне на девайс, на якому юзера це тестують, щоб зрозуміти, як вони рухають пальцями, що їм незнайомо, чи зручні їм gestures, чи незручні, який функціонал вони взагалі нажимають, там, а ви, наприклад, його промалювали там, і на що вони не звертають уваги, і так далі. І ви з боку сідаєте та і записуєте все, що юзера вам говорить.
Тобто, ну, він каже, а що тут каже кнопочка? Та нічого не понятно, чому вона ще показує там палець вбік. От, ви такі, ага, записали, там палець вбік не зрозуміло, ви пояснили, людина так він сказала, дайте це там зрозуміло, або ага, тепер я поняв, можливо, додати якийсь туторіал до того. От, можливо, ви замінити її на іншу іконку, більш self-explaining. І т.д. і т.п. Далі важливим треба зрозуміти, чи ви вирішили ту проблему, яка потенційно може бути в вашій аудиторії, вашого сегменту. Ви додавали ці там location awareness, та людина відповідно походила, щось не спрацювало, сказала, да, то все, звісно, прикольно, а головне мені ніфіга не помогло. Відповідно, ви розумієте, що трохи часу пройшло, там ми це імплементували, і юзерам не підходить, ну, значить, можливо, піде якийсь інший формат. Ще такий момент, якщо у вас є достатньо ресурсів, можна зробити декілька різних прототипів. Тобто не завжди вибирається якийсь один дизайн, та можна вибрати 2-3 дизайни. Тобто це вже якщо десайдер там вирішує, що оцей, оцей і оцей прикольний, давайте зробимо 3. У нас є там 3 UX-дизайнера, в нас є 3 UI-дизайнера, там у нас є окремо 3-4 інженера на кожну групу UX. І відповідно ми таким чином зможемо більше дати прототипів для юзера попробувати в різних форматах. Там, ну, можливо, комусь цікавіше, коли там є collection view і вибирати, комусь цікавіше, коли список, можливо, хтось любить свайп через ViewPager, і так далі, і так далі. Тобто, чим більше таких прототипів, та ви їм дасте, тим більше даних ви зберете і зрозумієте, чи ви рухаєтесь правильно напрямку, чи ні. От. Знову ж таки, це ще було сказано, що подобається, не подобається. Не подобається, що воно все фіолетове. Ага, зрозуміло, треба міняти кольорову гаму. Та? І продовж в тому ж дусі з кожним користувачем. От у вас там було заскедулено з 1, 2, 3, 4, 5 користувачів, рекомендують 5. Тут, якби, ну, оскільки 5 днів триває спринт, відповідно, 5 користувачів хоча б треба протестувати. Бажано, щоб вони були, якщо у вас лише один сегмент для вашої кінцевої аудиторії, ви відповідно берете 5 користувачів з одного сегменту. Якщо у вас декілька сегментів, то хоча б по 2, ну, мінімум один користувач з кожного сегменту. Не робіть такого, щоб ви тестували якусь ідею, прототип на людині, там, яка не входить в ваш сегмент, або у вас був якийсь сегмент, з якого ви не взяли людину. Таким чином ви можете втратити велику кількість потенційної аудиторії. От, що робиться, якщо там, ну, от, прототип був успішним, та? Якщо все класно прийшло, ви за 5 днів все зробили, та відповідно, ну, що ви зрозуміли? Ви зрозуміли, перш за все, то, що є якийсь функціонал, який юзеру підходить, який вирішує його проблеми, який може принести потенційно велику кількість грошей. Та відповідно, ви вже маєте прототип, плюс якісь фідбеки, аналітику і тому подібне від користувача. На основі того ви пишете сторі, які вже фактично йдуть в development sprint, та формуєте сторі, епіки і тому подібне. З того маєте беклог, підна estimation, пріоритизація і пішов development. От, таким чином, так якби ви можете, ну, чітко знати, що оце користувачу потрібно. Це дуже важливо в варіанті, ну, маю на увазі проводити такі дизайн спринти. Якщо бізнес не знає, ще куди рухатись, та йому можна запропонувати цей концепт, якщо є на це час, є на це гроші, є ресурси. Ну, відповідно, можна з ними це подискусувати, сказати всі pros and cons, та, і відповідно, що з того можемо отримати. Тобто, продакт-овнери шукають, там, чи продакт-менеджмент весь, та шукає якісь нові варіанти для запуску iOS, та, але в них чомусь нічого нема, вони не знають, що почати, не знають, куди рухатись. Ну, тому якби можна запропонувати такий дизайн-спринт, дати людям хоча б щось і зрозуміти, чи то, чи не то. От, якщо воно зафейлилось, так, якби ви зробили цей дизайн спринт, дали людям користуватись, люди сказали, що, ну, все какашки, нічого не підходить, все погано, нічого не працює, мені не подобається, що ви зробили, там, та ну, бо я не буду того тим користуватися ніколи в житті. Ну, як мінімум, ви за один тиждень зекономили кучу грошей, та замість того, щоб імплементувати великий функціонал, підключати серваки та девелопити в суху. Ну, зрозуміючи, так якби йти кудись, де немає світла, і таким чином, якби ви зрозуміли, що та ідея нерелевантна, або, ну, там конкретно цей продукт він не має змісту, давайте робити інший продукт. Краще це зробити за один тиждень, та ніж потратити декілька місяців роботи, і потім зрозуміти, що воно зовсім не приносить грошей. От. По цьому, в принципі, все.
Що почитати, це власне зайти на офіційний сайт Google Ventures, можна купити власне цю книжечку Sprint Мастера, вони прочитують її по декілька дей, по декілька кажу, дей, по декілька разів, по декілька днів. І ну, в основному протися, так якби по різних туторіалах, які описані в перелічних ссылках. От фактично, ну якби що би я вам рекомендував? Попробувати, якщо знову ж таки у вас є така можливість, та, або у вас завжди була ідея там, якогось, не знаю, свого стартапу після роботи, там, та, якби ви там чимось займаєтесь, там, ДТП, або ви розумієте, що у вас зараз на практиці така ситуація, що нема роботи, продакт-менеджмент шукає якісь варіанти, але нічого нема. Якби і нам вроді непогано, та, але і хочеться, щоб якась робота була, можете ну, якби, такий формат пропонувати продакт-менеджменту, ну, попробувати собі часто провести в команді тиждень такого дизайн-спринта. Зрозуміти, та і з вас десайдером може бути і не обов'язково це якийсь там ну, executive management, та це може бути десайдером і QA lead, може бути ну, любий девелопер, та просто ви кажете, що от чувак, коротше, ти будеш вирішувати, що ми будемо робити, та і коли в нас там коли в нас появиться декілька ідей, і треба буде щось вибирати. От і тому ну, якби, треба ну, якби, треба собі взяти на озброєння таку штуку. Подумайте, ну, що ви навчилися, власне, з ну, що ви навчитеся з кожного спринта, що ви навчилися з сьогоднішньої презентації, та як ви збираєтесь там ну, щось міняти там завтра, та чи вас, наприклад, лишилися якийсь кругозір по тому, що ви робили, і ну, як ви можете поміняти загалом процеси вашого клієнта, там, можливо, в компанії, якщо виникає якась ідея, ви можете знову ж таки прогнати через Google Ventures Design Sprint, от, десь такого формату. А запитання є якісь? Це зрозуміло по тому спринті. Я так дивіться, я в ну, двох словах та стараюся вам передати все, що стосується ну, все, що було перегляно на воркшопі. Ідеально було би ну, провести воркшоп, можливо, ми на нашому майбутньому мобайл письмейкері. Пробуємо таку штуку, от, і ви зрозумієте, так якби всі pros and cons такого підходу, от, він може йти паралельно з development процесом, він може йти окремий development процес, це може бути окрема виділена команда, яка займається тільки цим facilitating челенджів, тому якби, тому існує така от штука, придумана, власне, Google. Дивись, Олег, в мене є питання. Дякую тобі за доповідь, гарна доповідь. Скажи, будь ласка, а от на самій конференції у вас, я так розумію, що була якась практика, то скільки ця практика тривала? 3,5 години. Ну, так, орієнтовно. Якщо ще врахувати перерви, то десь 4 години. Це був воркшоп, другий день я півдня потратив чисто на цей воркшоп. Ми кожен день просто робили протягом півгодини, так? Ну, тобто ми там перший день півгодинки прогнали how might we, там ідеї, челенджі, assumption, там запитання. Потім другі півгодинки ми це все ідейтали, потім за 5 хвилин ми мали намалювати кучу скетчів, от, потім за 10 хвилин вибрати це все, та знову ж таки обговорення, фасілітетні і тому подібне. Тобто фактично ми жали просто 5 днів та до 4 годин, але ми пройшли через всі етапи цього. І ну, було дуже багато ідей, там, ну, там був стейтмент, по-моєму, як збільшити кількість foreign attendees, та, власне, відвідувачів за кордону на конференцію, враховуючи то, що в них там, ну, якби, ну, враховуючи, що в них є певні труднощі, та, і ми там брали assumption, що в них є проблеми з перекладанням, в них є проблеми з таксішками, букінгом і всяке таке, і ми, якби, придумали та, концепт, там, ми, ну, була ідея залучення волонтерів, тобто, фактично, людей, що людина, ну, якби, foreign attendee, він скачує додаток, тобто, який ми придумали в кінцевому результаті. От він його запускає, та він бачить на карті ну, кучу місць, тобто там кафешка, там букінг, там ще щось чисто заточене під конференцію. От, і в нього є окремо панелька, де він може собі якби, ну, задати запитання, типу Stack Overflow. І він може окремо вибрати собі волонтера, який йому допоможе протягом всього його перебування в країні. От, цей волонтер відповідно отримує якісь свої бонуси, свої рейтинги, конференція сама оплачує роботу волонтера, там, ну якби. Були різні ідеї, так би ми це все там потім скидали докупи. Це все було пророблено рано за 4 години. Дякую за запитання.
Якщо більше запитань немає, то я вам дякую. Я ще результати скину. Книжка, на жаль, платна, тому я не зможу її заатачити до, ну, заатачити її до презентації, вона в мене в паперовому варіанті. Тому якщо раптом хтось захоче, скажете мені, я її якось провезу. Дякую всім за увагу.